Nie idę na ostatni dzwonek pierwszego klasu. Любче, подивись на мене. Ага. Дивись на мене. Повернись. Красунчик. Не можу. Все добре, пішли, пішли. Воронину брати собі додому. Ні, ну покажи, що в тебе є в руках. Що це таке? Диплом. Та ти що? Покажи, що там всередині. Супер. Роздягайтесь, хто може зняти куртку, кофту знімайте, бо спарити. Буде дуже Іде красунчик. Що вам, що ви на уроці робили на першому? Говорили. У нас не було першого уроку. А що у вас було? А, просто! Дивіться, мультик оцей. Я, до речі, цей мультик вдома дивився. Хочешь, если мы не по одному попасть? Один человек не поместится. Мама, дайте видео это. Мама, я хочу новый кусок. Что стало? Будина пошла распитывалась. Есть? Да. А у меня тоже такой не любитель. Уже прям смак такой. А меня не видно! Меня не видно! Все хорошо, никакого лишнего груза. Знаете, я впереди. Я впереди. А ничего, что я впереди? Ничего. Ты можешь обернуться назад. Ну, туди до всех деток, если хочешь. Пустим. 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 А почекайте, валізочку да. Берете, це її? Да. А де вона? Он там. І ти у школу ходиш, в Україну плачені? Підписуйтесь на канал Бабасіка.